Орден імені Марії Терезії в Ужгороді вручають уже втретє. Цьогорічним його володарем став керівник українсько-австрійського підприємства ТОВ «Фішер Мукачево» Василь Рябич. Я би хотів подякувати засновникам цього ордену, які через цю нагороду втілюють в життя модель поваги до людей, не можуть цей святковий для мене день минути свій колектив. Людей, які розділяли мою філософію, які невпинно йшли за мною. Без цих людей була б неможлива ця нагорода. Про нагородження орденом нинішній його володар дізнався під час відрядження у Мюнхені. Новина для чоловіка стала приємною несподіванкою. У мене є дві державні нагороди, орден заслуги третього та другого ступеню. Звичайно, що для мене ця нагорода є теж дуже визначна. Чому? Тому що це суспільне визнання. Вона менше в собі має політик. Нагороджується підприємство і керівник із Мукачева, а орден заснований в Ужгороді. Це теж є, має досить така знакова подія. Відзначення осіб, які своєю діяльністю творять історію вже сьогодні. Так виникла ідея заснувати орден Марії Терезії. З одного боку, як винагороду за активну і важливу діяльність у розвитку міста і нашої області. З іншого боку, орден мав стати платформою для об'єднання людей, діяльність яких є відчутною і значимою у нашому краї і в нашому Ужгороді. Статусу нагороди надає і те, що орден отримав королівський патронат. А прямі нащадки Марії Терезії, принц Шандор та Герта Габсбурги вже вдруге особисто вручають нагороду її володарю. Для нас велика честь, що ми маємо можливість передати цей патронат. Сьогодні ця нагорода надається втретє особі, яка зробила для населення чималий внесок. І цей рік дуже особливий, тому що ми святкуємо день народження Марії Терезії. Саме вона є тим ланцюгом, хто пов'язує Австрію та Закарпаття. Сьогодні ми маємо можливість продовжити те, що вона почала. Цьогоріч урочистості символічно провели у травні. Саме цього місяця відзначається 300-річчя від дня народження Марії Терезії. Подальшому орден будуть вручати саме у травні.